Дякую. Доброго ранку усім. Ми сьогодні з вами будемо розглядати тему розв'язування вправ і задач на усі дії з десятковими дробами. І так, на сьогоднішньому уроку ми з вами розглянемо деякі приклади розв'язування рівнянь і навчимося розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа і на знаходження числа за значенням його дробу. І так, ми почнемо з розв'язання рівнянь. Ми розглянемо з вами розв'язування двох рівнянь. Почнемо з першого. І так записуємо. 17 помножити на дужку 1,6 мінус 5х дорівнює 2,38. Щоб розв'язати це рівняння, треба подивитися, що ліва частина нашого рівняння є добутком. Перший множник – це 17, другий множник – це дужка. Тому ми розв'язуємо відносно дужки, це невідомий множник. Записуємо 1,6 мінус 5х дорівнює. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. І ми записуємо 2,38 поділити на 17. Нагадую, що усі ваші обчислення ви проводите праворуч стовпчиком. І ми записуємо 2,38 ділимо на 17. Якщо ціла частина менше за дільник, то ми починаємо з нуля цілих. Нуль цілих. Зносимо 3. 23 поділити на 17, беремо по одному. 17. Отнімаємо. 3 мінус 7 займаємо 6. Тут 0. Зносимо 8. 68 на 17 по 4. 4 на 7 – 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 1 – 4, де ще 2 – 6. Отримали 0,14 і записуємо 1,6 мінус 5х дорівнює 0,14. Дивимось далі. Отримали рівняння. Ось таке. Знак мінус. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, ми будемо шукати від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 1,6 мінус 0,14. Праворуч записуємо стовпчиком. Нагадую, що коли ми віднімаємо або додаємо десяткові дроби, ми пишемо розряд під розрядом, кома під комою, і нам потрібно зрівняти кількість цифр після коми. І так, 1,6 мінус 0,14. Отнімаємо. Займаємо 10 мінус 4 – 6, залишилось 5, 5 мінус 1 – 4 і 1 ціле. І ставимо кому під комою і записуємо 5х дорівнює 1,46. Так, і дивимось далі. 5х дорівнює. Пам'ятаємо, що між числом та змінною стоїть знак множення. Тому х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 1,46 поділити на 5. Також записуємо праворуч 1,46 поділити на 5. Ціла частина 1 менше за дільник, тому починаємо з нуля цілих. Нуль цілих. Зносимо 4. 14 на 5 беремо по 2, 10. В остачі 4 зносимо 6. 46 на 5 по 9. 45 в остачі 1. Пригадуємо, що праворуч десяткового дробу ми можемо дописувати нулі. Тому ми зносимо 0, 10 ділимо на 5, беремо по 2. І так отримали х дорівнює 0,292. І не забувайте, наприкінці завжди треба писати відповідь. Відповідь – 0,292. Дивимось. Да? Ось наше перше рівняння. Розглянемо друге рівняння.
записуємо. 10,2а мінус 7,4а плюс 0,88 дорівнює 2. І так, не так давно ви вивчали розподільну властивість множення. І за розподільною властивістю множення, щоб розв'язати це рівняння, треба спростити ліву частину. У цих двох числах є спільний множник а. Якщо ми його винесемо, то можна порахувати 10,2 відняти 7,4. Віднімаємо, займаємо 12 мінус 4 – 8, 9 мінус 7 – 2, 2,8. Отримуємо 2,8а. Далі 0,88 так і залишається, дорівнює 2. Ліва частина рівняння – це сума двох доданків. І у нас невідомий перший доданок – 2,8а. Пригадуємо правила. Коли ми шукаємо невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок – 2 мінус 0,88. Рахуємо. 2 мінус 0,88. Дивимось, щоб відняти, треба зрівняти кількість цифр після коми. Займаємо 10 мінус 8 – 2. Тут залишилось вже 9. 9 мінус 8 – 1 і 1 ціла. І кома ставимо під комою. Отримуємо 2,8а дорівнює 1,12. Останній крок, дивимось, нагадую, здесь у нас є знак множення, а невідомий множник, і треба добуток 1,12 поділити на 2,8. Пригадуємо правила. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий, треба в діленому і в дільнику перенести кому праворуч на стільки цифр, скільки після коми у дільнику. Наш дільник ось. В ньому одна цифра після коми, тому і тут ми переносимо кому вправоруч на одну цифру. І отримує 11,2 поділити на 28. Записуємо 11,2, ділимо на 28, а 5-ціла частина менше за дільник, ми беремо по 0, зносимо 2 і беремо по 4. 4 на 8 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8, де ще 3 – 11. Востаче 0. І ми отримали, а дорівнює 0,4. Ось так. Це наша відповідь. 0,4. Так, продовжуємо. Далі ми розглянемо з вами новий тип для вас задач. Задачі на знаходження дробу від числа і на знаходження числа за значенням його дробу. І так, задача перша. Петрик прочитав 0,6 книжки, у якій 180 сторінок. Скільки сторінок прочитав Петрик? Розв'язуючи будь-яку задачу, ми повинні спочатку скласти умову. Всього це вся книжка 180 сторінок. Хлопчик Петрик прочитав 0,6 від усієї книжки. 0, від усієї. І так, щоб розв'язати цю задачу, треба знати правила. Будь ласка, запам'ятайте або запишіть його собі. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. І так, число помножити на цей дріб. Тобто, задача розв'язується в одну дію, 180 ми повинні помножити на 0,6. 6 на 0 – 0, 6 у 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 на 1 – 6, 4 – 10. В отриманому добутку треба відокремити праворуч стільки цифр, скільки після кому в обох множниках разом. Це одна цифра. Ось так, дорівнюємо. Пам'ятаємо, нулі після кому треба відбросити, тому дорівнює 108 сторінок
прочитав Петрик. Прочитав Петрик. От ми розв'язали відповідь в нашій задачі. Відповідь. 108 сторінок. І так ще раз. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Наше 108. Наступна задача. У парку ростуть 48 ялинок, що становить 0,8 усіх дерев. Скільки всього дерев росте в парку? Кладаємо кратку умову. Всього дерев в парку у нас невідомо, ми шукаємо, а ялинок 48, і це становить 0,8 всіх дерев у парку. Правило, будь ласка, запам'ятайте або запишіть собі його. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на цей дріб. Значення 48 дріб 0,8. Тобто для розв'язання задачі у нас буде також одна дія, і треба 48 поділити на 0,8. Ділення переносимо кому? 480 поділити на 8. Ну, тут дуже просто. Ми отримуємо 60 дерев всього у парку. Відповідь. Двокрапочку ставимо. 60 дерев. І так ще раз. Якщо нам треба знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на цей дріб. І розглянемо, так, ось наша відповідь, так, і розглянемо ще одну задачу, вона трохи складніша, ніж попередні. І так, умова. Довжина прямокутника становить 0,8 від ширини. Знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр 72 см. І так нагадуємо, що будь-який прямокутник має два виміри. Це довжина і ширина А та Б. Ви вже знаєте, що площа прямокутника розраховується за формулою С дорівнює А помножити на Б, довжину на ширину, а периметр – це сума довжини усіх його сторін, 2 помножити на А плюс Б. Ці формули нам знадобляться для розв'язування задачі. І так складаємо кратку умову. Довжина і ширина. Довжина становить 0,8 від ширини. Периметр прямокутника 72 сантиметра. А треба знайти площу. Вопрос квадратних сантиметрів. Дивимось уважно. Ні довжина, ні ширина невідома. Коли у нас є два невідомих значення, ця задача розв'язується за допомогою рівняння. Що ж такі, значить, треба взяти за х? Дивимось, якщо довжина становить 0,8 від ширини, ось ширину ми і приймаємо за х. І пишемо, нехай ширина х сантиметрів. Тоді довжина частина від числа знаходимо дією множення, тому довжина буде дорівнювати 0,8 х-сантиметрів. Периметр дорівнює 2 помножити х плюс 0,8 х, що за умовою 72 сантиметри. Складемо рівняння. Два помножити на дужку х додати 0,8 х дорівнює 72. Так, подивіться, будь ласка, маємо добуток. Можна розв'язати
як невідомий множник, а можна пригадати розподільну властивість множення і за цією розподільною властивості розкрити дужки. Давайте розкроємо дужки. Ми 2 повинні помножити на перший доданок, на x, отримуємо 2x, плюс 2 множимо на другий доданок, отримуємо 1,6x, дорівнює 72. Спрощуємо ліву частину. 3,6х дорівнює 72. Х дорівнює 72 поділити на 3,6. Переносимо кому 720 ділимо на 36. Х дорівнює 20. І так знайшли х, ми знайшли ширину. Отже, ширина 20 сантиметрів, довжина 0,8 помножити на 20 буде 16 сантиметрів. І ось тільки зараз, коли ми знайшли і довжину, і ширину, ми можемо порахувати площу. Площа дорівнює 20 помножити на 16, отримуємо 320 квадратних сантиметрів. Відповідь – 320 квадратних сантиметрів. Ось така задача. Наша відповідь – ось воно 320. І так, на сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули приклади розв'язування рівнянь. І, я гадаю, ви запам'ятали і навчилися, як розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа і як знаходити число за значенням його дробу. Дякую за увагу, до побачення, всім доброго дня! Дякую, пані Ірино. Я нагадую, до побачення.